триває. Ну і нашій студії залишається політолог-міжнародник Андрій Бузаров. І саме з Андрієм будемо говорити про першу прес-конференцію Дональда Трампа, яку він вчора офіційно дав після визнання його переможцем на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Не обійшли на ній тему відносин з Російською Федерацією. Трамп не приховував, що хоче їх налагодити. Однак у випадку невдачі пообіцяв діяти рішуче і висловив сумніви, що його опонентка на виборах, тобто Гіларі Клінтон, могла б проявити більш жорстку позицію щодо Російської Федерації Путіна, ніж він. Давайте послухаємо Трампа. Якщо Путіну подобається Дональд Трамп, то я вбачаю у цьому лише позитив. Тому що у нас жахливі відносини із Росією. Але ж Росія справді може нам допомогти у боротьбі з Ісламською державою, яка, до речі, є головною загрозою на сьогодні. Не знаю, як складуться у мене відносини з Путіним. Хоча сподіваюся, що все буде добре. І думаю, що це гарний шанс для нас. Чи бодай хтось у цій кімнаті вірить, що Клінтон була більш жорсткою з Путіним? Не смішіть мене. Як ви вважаєте, якою буде політика Дональда Трампа? Він дійсно буде налагоджувати відносини і буде все робити так, аби все було прекрасно в стосунках США та Росії? Чи все ж таки десь криве в душі? Убежден, що буде совершена попытка, як і зі сторони Трампа, як і зі сторони Путіна, прийти до якогось консенсусу. Не только по Украине, а во многих вопросах. Попытка будет совершена. Насколько она будет удачной для двух сторон, я не знаю. Но, кроме этого, я еще убежден в том, что в ближайшие 6 месяцев никаких переговоров между Путиным и Трампом не будет. Если Трамп 21 января, на следующий день после своей инаугурации, начнет договариваться с Путиным, общественность американская не поймет его. Поэтому он будет заниматься исключительно внутриполитическими вопросами. Ну, внутренними проблемами США. Он уже намекнул какими. Это вопросы здравоохранения, это вопросы, связанные с Мексикой, с мигрантами, с дискриминацией. Ну, очень, очень серьезные и больные вопросы для всей Америки. А внешняя политика традиционно не является актуальным для президента. Поэтому он пока что не будет обращать на него внимания. Пока что. Но, естественно, Украине и нам, украинцам, от этого не легче, поскольку у нас остается вакуум неопределенности. То есть мы не знаем, будет ли посол Мила Йованович здесь, уберут ее, не уберут, возможно, пришлют новых советников, какова роль Манафорта, кто сейчас будет приезжать із США в Україну. Буде ли Маккейн приїжджати опять? Він пане Андрія, ну ця ремарка, наприклад, Трампа на цій же прес-конференції щодо того, от раніше він спростовував інформацію щодо прослуховування або ж хакерських атак з боку Росії. А на прес-конференції він сказав відкрито, я думаю, так, що це була Росія, але ми є жертвами хакерських атак з інших країн, так само, з Китаю, наприклад. Тобто він тут визнав і той факт, що спецслужби все ж таки десь були праві, але ще зазначив про ще одного ворога, якого він ненавидить відверто, а це Китай. І про це він говорив і під час дебатів, під час передвиборчої гонитви. Чи не може це говорити про те, що я з вами хочу, звичайно, бути другом, але я, якщо пальчик дасте, то відкушу по лікоть? Я не думаю, що це в такому тоні було зроблено. Він дуже хитро і грамотно формулює свої мислі, Трамп, я маю в виду. І він говорить про те, що, можливо, була атака, и Россия к этому причастна. Но он не говорит, причастен лично к этому Путин. То есть он, скорее всего, допускает, что атака была с территории России. И он хитро Пане с этим Андрію, играет. Зараз нарада с участи Петра Порошенко в Одессе. Давайте послушаем, потом повернемось до эфира. Вы знаете, что до достаточно важких наслідків непогоди в південному регионе. Тому я поламаю традицію і почну не з свого виступу, а надам слово представнику Державної служби надзвичайних ситуацій. Прошу на трибуну. Пан Олег Григорович Мільчуцький з доповіддю про стан подолання наслідків непогоди в Південному регіоні. Прошу вас, Олег Григорович, до слова. Вельмишановний пане президент, шановні присутні. Період з 3 по 9 січня на території практично всієї території держави спостерігалося значне погіршення погодних умов, обумовлене значним зниженням температури повітря до 25 градусів морозу в деяких регіонах, сильними снігопадами і хортовинами в поєднанні з поривами вітру до 30 метрів за секунду. Про що державною службою завчасно 3 січня поінформовано
керівництво центральних та місцевих органів виконавчої влади та населення. Під головуванням віце-прем'єр-міністра Зубка Геннадія Григорьовича було проведено засідання оперативного штабу міжвідомчого Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, в ході якого Геннадій Григорьович визначив конкретні завдання керівникам обласних державних адміністрацій, поставив завдання особисто очолити роботу регіональних штабів в цілодобовому режимі. В період з 6 по 9 січня з Чорного моря через 10 областей пройшов циклон, що супроводжувався сильними снігопадами, хуртовинами та переметами на дорогах. Завдяки своєчасному введенню обмежень руху на автошляхах 10 областях, де прогнозувалися найбільші ускладнення погодних умов, ситуацію вдалося втримати контрольованою та не допустити виникнення великих автомобільних заторів і не допустити порушень нормальних умов життєдіяльності населення. Найскладніша обстановка відмічалася в Південному регіоні, а особливо в Одеській області. Зважаючи на відсутність керівника регіонального штабу в Одеській області, Геннадієм Григорьовичем було прийнято рішення і... У нас зараз є представники Одеської області, крім Степанова, на нараді? Крім Шуляка, да. Можна з'ясувати, а чому у нас була все-таки відсутність керівника обласного штабу? Чи може Геннадій відповісти? Я хочу пояснити, під час цієї домовлади просити був тільки директор департаменту від обласної державної адміністрації, в зв'язку з тим, що у нас і було є керівники СНС, тобто ніхто з обласної державної адміністрації взагалі не був присутній на селекторній нараді? Рівень фактично того представника не дозволяв під час такої нагоди організувати час. Ясно. А ви представтесь, будь ласка. Дякую. Тобто у нас ні з обласної державної адміністрації, ні з районних державних адміністрацій позиції щодо представлення. Прошу. Директор департаменту фінансів, я думаю, що боротися з стихією, думаю, важко було. Дякую. Прошу продовжити. Зважаючи на це, Геннадій Григорійович прийняв рішення, керівником обласного штабу призначив виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС України в Одеській області полковника Шулюка Вадима Володимировича. Завдяки цьому, і який забезпечив належну роботу цього штабу, координацію діяльності всіх спеціалізованих служб і сил цивільного захисту в області. Проте в області відмічалася найскладніша ситуація, де лише за першу добу погіршення погодних умов випало до 75% місячної норми снігу, а на окремих ділянках доріг внаслідок ураганного вітру утворилися перемети висотою до 3 метрів. Найбільш критична ситуація була 7 січня на автодорозі Одеса-Рені, де поблизу сіл Кринички та Холмське Ізмаїльського району в затор потрапило 45 транспортних засобів, в яких перебувало близько 300 осіб. В цих непростих умовах були мобілізовані сили Державної служби з надзвичайних ситуацій, прикордонної служби, Укравтодору, Міністерства оборони та місцевих органів влади, що дозволило в найкоротший термін вивільнити із заметі автомобілі та автобуси, а також надати допомогу людям в пунктах обігріву, організувати їх харчування. Всі люди, які знаходились в заторі, були в теплих приміщеннях і організовано їхнє харчування було. Випадків обмороження цих людей не зафіксовано. Всього на дорогах області було надано допомогу вивільненні снігових заметів, кюветів доріг та їх буксирування в безпечні місця понад 900 автомобілів та надано допомогу близько 2000 громадян. Наряду з ускладненнями на автодорогах на особливому контролі міжвідомчого оперативного штабу перебував хід ліквідації аварії в системі теплопостачання, що сталося 7 січня в Приморському районі Одеси, внаслідок якої без тепла залишилося 35 житлових будинків, в яких мешкало понад 3 тисячі чоловік, та два медичних заклади, в яких перебувало 650 хворих. Це військовий госпіталь і тубдиспансер. Завдяки вжитим заходам і залученим бригадам комунальних служб протягом менше доби вдалося ліквідувати цю аварію і відновити теплопостачання.
На цей час в Одеській області ситуація повністю контрольована. Системи життєзабезпечення населення функціонують в штатному режимі, продовжуються роботи з очищення доріг, для чого залучена необхідна кількість техніки в кількості 43 одиниці. Проїзд до всіх населених пунктів забезпечено. Координацію всіх заходів здійснює обласний штаб з ліквідації наслідків негоди, який працює в цілодобовому режимі. За даними гідрометцентру, в найближчі три доби на території всіх областей України очікується невеликий сніг. Значних ускладнень для функціонування систем життєзабезпечення та об'єктів економіки не прогнозується. Температурний режим цей період становитиме вночі переважно 1,6 градусів морозу, в день від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Шановний пане президенте, в цілому органи управління та служби цивільного захисту завданням по ліквідації наслідків стихійного лиха справилися, і нам вдалося не допустити масштабних заторів і порушення нормальних умов життєдіяльності населення. Доповідь закінчена. По іншим областям, крім Одеської області, областям, де було найбільше ускладнення в святковий період? Протягом 3-5 січня у нас було ускладнення погодних умов на території Західної України, Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська області. Було припинення руху не було, на перевалах в Закарпатській області було обмеження руху вводилося для великогабаритного транспорту з метою надання можливості Службі автомобільних доріг розчистити. І також відмічалося сходження лавин в Хустському районі, в Рахівському районі. Також залучалася необхідна техніка, і люди своєчасно їм надавалася допомога. В решті регіонів, про які я вже говорив, 10 регіонів, де відмічалася найбільш складна ситуація, це Кіровоградська область, Сумська, Полтавська, Хмельницька область, Вінницька область, там вводилися своєчасно обмеження руху. Миколаївська, Запорізька, Херсонська, там своєчасно приймалися управлінські рішення, вводилися обмеження руху, надавалася можливість працювати техніці, і заторів не було допущено. Мали випадки знеструмлення населених пунктів, але невелика кількість на території Одеської, Львівської, Миколаївської і Запорізької областей. Вони своєчасно ці аварії ліквідовувалися, відновилися енергопостачання населених пунктів. В цілому я можу сказати, дякую, Олег Григорович, що по цьому, по цій зимі ситуація у нас, звичайно, що ми набагато більше виявилися готовими до непогоди і до ефективних дій щодо забезпечення функціонування дорожньої мережі. У мене питання до міського голови міста Одеси. А у вас під час всіх цих погодних катаклізмів кожен день весь обсяг транспорту виходив на вулиці міста? Чи були позиції, коли ви виявилися заблокованими? На який період? Тобто черг на зупинках, блокування, ситуація, більше 50% транспорту, коли було заблоковано, цього у вас не було? Я думаю, що, Віталій Анатолійович, прошу, щоб ми занотували, щоб по всіх обласних центрах, щоб мені підготували довідку щодо виходу комунального транспорту на маршрути під час свят, і щоб ми розповсюдили позитивний досвід, якщо де і були катаклізми, щоб ми проаналізували досвід і надали відповідні рекомендації. Прошу сідати. По непогоді, по природним катаклізмам є в когось щось додати? Дякую, прошу сідати. Переходимо до питання стан, результати та проблемні питання реформи децентралізації.
Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку. Прошу до слова. Шановний пане президент, шановні колеги, я хотів би в першу чергу подякувати за те, що от новий рік ми розпочинаємо 12 січня саме з кущової наради, яка присвячена місцевому самоврядуванню і питанням розвитку, так сказати, не тільки децентралізації, а саме головне місцевого самоврядування в Україні. Я би хотів би просто показати, що сьогодні 366 об'єднаних територіальних громад вже практично працюють в Україні. Зараз йде практично прийняття бюджетів об'єднаних територіальних громад, які були обрані 18 та 11 грудня в Україні. І саме головне, що саме бюджетна децентралізація дала можливість от, і давати ту негоду, про яку доповідав Олег Григорович. Чому? Тому що дуже важливо було, коли спілкуючись практично з головами адміністрації тих 10 регіонів, де була негода, не було ніяких питань з приводу забезпечення паливно-мастильними матеріалами або ресурсами, або технікою, або можливістю додаткових виділених коштів. Практично на сьогоднішній день наявний ресурс він є на місцях для того, щоб вирішувати ці питання. І якщо були ті питання, які заважали і безперешкодному руху транспорту або забезпеченню людей, це, я думаю, більше пов'язано з питаннями організації подавання таких наслідків, ніж з матеріально-технічним забезпеченням. І тому саме бюджетна децентралізація, яка показала саме в 2016 році збільшення доходів місцевих бюджетів на 44 мільярди, по країні це на 49%, а безпосередньо в Одеській області, де зараз ми перебуваємо, на 55%. Я думаю, що це ті речі, які повинні взагалі надихати місцеве самоврядування і думати про те, яким чином виконувати стратегії регіонального розвитку. Стратегія 2020, пане президенте, яка була прийнята, завдяки цієї стратегії було прийнято 25 регіональних програм розвитку кожного регіону, які дають можливість долучати практично інвестиції. І, на жаль, Одеська область, в якій ми знаходимося, вона, мабуть, останньою прийняла таку стратегію, а це використання коштів, які я вважаю, що потрібно, так сказати, відповідно тих пріоритетів, які виставлені сьогодні в області, потрібно використовувати. Державна підтримка саме такому напрямку розвитку пріоритетів, і в тому числі в області, на 2016 рік вона була передбачена 1 мільярд об'єднаних територіальних громад, 3 мільярди фонд регіонального розвитку і також фонд соціально-економічного розвитку. На цей рік практично зросло фінансування до 9 мільярдів. Ну, відчуваєте, з 4 до 9. І я думаю, що саме питання регіонального розвитку, виконання цих інфраструктурних проєктів, які повинні говорити не тільки про інфраструктуру, про соціально-економічний об'єкт, як дитячі садки, лікарні або школи, потрібно говорити і про заклади культури, і заклади спорту. Це також важлива та річ, яка би хотіла би, щоб розвивалася саме завдяки підтримки держави і за рахунок місцевих бюджетів. Тому я думаю, що плюс 23% – це допомога саме від держави, але ми очікуємо, що за рахунок доходу і зростання доходів місцевих бюджетів буде така, знаєте, співфінансування великих інфраструктурних проєктів в цьому році по всій країні. До речі, в минулому році 8 об'єднаних територіальних громад, 63 мільйони було виділено з субвенції об'єднаних територіальних громад, і 77 проєктів практично по цим громадам було, так сказати, впроваджено. Це і ЦНАПи, це і школи, дитячі садки, це ремонт доріг. Я думаю, що це... Президент України Петро Порошенко перебуває з робочим візитом на Одещині. Там вирішив провести робочу нараду, дізнатися, як справи у південних регіонах і не тільки, аби дізнатися, як подолають наслідки негоди. Зараз говорить віце-прем'єр-міністр Зубко, розповідає про досягнення децентралізації, які проведені і в області загалом в Україні. У нашій студії продовжує чекати на свій ефір політолог-міжнародник Андрій Бузаров. Пане Андрію, якщо говорити про Трампа та його колег, повертаємося до розмови. Він зайде 20 січня до Білого Дому зі своєю адміністрацією, так, зі своїми людьми, зі своєю командою. Одначе журналісти вже починають шукати там певні підводні течії, ну і кажуть, що не все ж так добре і не всі так погоджуються зі своїм шефом. Зокрема, опираються на заяву пана Тілерсона. Він
сказав наступне, що Сполучені Штати Америки недостатньо допомогли Україні у 2014 році. Таку думку висловив кандидат на пост державного секретаря Рекс Тілерсон. Про це він заявив під час слухань у Конгресі. Перед затвердженням його кандидатури, каже, адміністрація Барака Обами проявила слабку позицію. Водночас розповів, як би сам діяв у такій ситуації. Давайте послухаємо Тілерсона. Ми маємо відстоювати чітку позицію у відносинах з Росією. Сьогодні Росія становить небезпеку, але їхні дії можна передбачити, оскільки вони просувають свої інтереси. Москва вторглася в Україну, зокрема відібрала території Криму. Вони підтримують сирійський режим, який грубо порушує закони війни. Наші союзники по НАТО стривожені такими діями Росії, але це відбулося за час слабкого американського лідерства. То що б ви вчинили, або як рекомендуєте дії? Аби зашкодити Росії у тому, що вони роблять у світі. Думаю, що відсутність рішучого та сильного реагування на анексію Криму розцінювалась російським керівництвом як слабка відповідь. Я б рекомендував Україні взяти усі свої військові сили та розмістити їх на східному кордоні. Потрібно надати їм оборонне озброєння, аби вони мали можливість себе захистити. США варто було б оголосити, що Вашингтон і НАТО забезпечать спостереження на кордоні, аби контролювати усі рухи. Пане Андрію, чому кажуть, що начебто майже сваряться отак от поза камерами, верніше, поодинці? Тому що, як пам'ятаємо, колись Трамп сказав, що не виключає, що Крим – це частина Росії, ну, принаймні, так, офіційно, тому що люди висловили свою позицію на референдумі, тому чому б інакше вважати? А от Тілерсон вважає, що все ж таки Крим – це Україна, майже такими словами він сказав. Що буде в адміністрації президента? Чого нам чекати? Яких ще нових сюрпризів? Я не вважаю, що те, що він сказав, це сюрприз. Він виразив офіційну позицію президента США, і бувшого, і нинішнього, і взагалі спільності американської, всього політику, о тому, що США буде продовжувати і підтримувати територіальну цілісність України. Но процессы, которые произошли в 2014 году, они не могут уже изменить. Поэтому много можно рассуждать о том, что было. Вопрос о том, что будет. Как будет действовать Трамп, Тиллерсон дальше. Сейчас это предугадать невозможно. Я думаю, что тематика Крыма, она вряд ли будет актуальной для обсуждения Трампа и Путина. Путин эту тему не хочет обсуждать, он всем это дал понять. А что может быть тематика Донбасса будет актуальна. И по ней... Мы можем ожидать на еще одну подгруппу, не нормандский формат, не минский формат. Все переговоры, которые будут проходить в 2017 году, если будут проходить и будут касаться Донбасса между США и Россией, все будет за закрытыми дверями. Это все будет на уровне секретной дипломатии. Минский процесс и нормандский формат никто менять не будет. Его специально продлили в октябре 2016 года, чтобы он еще просуществовал хотя бы год, то есть 2017 год для общественности, для всех. Специально, чтобы осталась обложка. Все, что будет происходить реально, если будет происходить, это будет за кулисами. И мы будем постфактум узнавать, о чем договорились. В этом вся сложность и непредвиденность ситуации. Мы эксперты, граждане Украины, и мировые все эксперты, мало знаем информации о переговорах возможных Трампа и Путина. Будут ли они, когда они начнутся, кто будет вести переговоры. И самое важное, кто будет сейчас открыто от имени Трампа поддерживать Украину. У нас был Байден, был Маккейн. Будут ли новый Байден и Маккейн в администрации Трампа, я не знаю. Вот в этом у меня очень серьезные сомнения. Будет ли кто-то так приезжать сюда и поддерживать со стороны Трампа, я не знаю. Учитывая то, что у Трампа в окружении есть очень много людей, связанных с Украиной. И Трамп, в принципе, владеет в достаточной степени информацией по Украине. И вот это вызывает очень серьезные опасения. Особенно заявления, резкие заявления отдельных министров, политиков по отношению к Трампу и по отношению к его фигуре. И сейчас в Украине почему-то формируется такая экспертная среда оппозиционеров Трампу. Мне кажется, это не совсем правильно. Ну, подивимося, як це буде. Не будемо загадувати і пальцем в небо тицяти. Дякую вам дуже за те, що завітали. Спасибо. У нас Андрій Бузаров, політолог-міжнародник. Приходьте до нас ще. Ну і до Одещини повернемося знову.